Та-та, ну то такого я кажу, що то мало де так, щоб такі місце ж. Ну, я ніколи не перестав говорити. Добре. Вітаємо всіх сьогодні. Можна починати? Сьогодні у нас чудова гостя, навіть членкиня нашої громади в Бельгії, Гаська Шиян, письменниця, перекладачка, творча людина, прекрасна подруга, мама, дружина. І так можна продовжити довго. Ми сьогодні вирішили тебе не представляти, а довідатись з діалу ті питання, які накипіли. Бо ти не новенька, але все одно нам хочеться дуже набагато більше про тебе знати. Ти народилася у Львові. Так. І виросла, так. І я хотіла в тебе запитати, якою ти пам'ятаєш себе як дівчинкою, дитиною? І які риси, які ти зараз цінуєш у дорослому житті, вже тоді були присутні в маленькій Гасці? О, це цікаво. До речі, мене тоді Гаською ще не називали. Мене Гаською почала вже сестра називати. Сестра мене на 8 років молодша. Я насправді мала таке дуже щасливе дитинство, бо мені пощастило, мене молоді батьки мене народили першою онукою дуже молодих дідусів і бабусь. Тобто в мене було дуже багато присутності дорослих з моєї сім'ї. Це скільки тебе народили? Ну, татові було 20, мамі 23. Ну, тоді в ті часи це було ніби нормально, але знову ж таки бабуся народила тата, коли їй було 20. І насправді це смішно, але я в дитинстві вважала, що перша дитина – це те, що з тобою 20 років стається автоматично. Ну, ти там зовсім, ти йдеш до школи, а в 20 років в тебе з'являється дитина перша, і потім вже ти якось це все розрулюєш. І я завжди бабусі своїй казала, що от 60 ти станеш прабабусею. Ну, їй довелося довше почекати. Вона навіть в якийсь момент почала цим обурюватися, бо сестра моя і двоюрідний брат молодші від мене на 8-10 років, відповідно. От, та, і тому в мене було таке щасливе дитинство, нам певною мірою обтяжене всіма труднощами життя в кінці Радянського Союзу і потім перші там десятиліття незалежності, 90-ті. Ну, тобто це там як у всіх було. Складно матеріально, у нас там ніколи не було свого житла, купони вирізали. Але насправді якось я цей час згадую, ну тобто очевидно, що всі, хто там доросліше в 90-ті, всі це згадують, що це там джерело багатьох травм. Але так само однозначно я цей час згадую, як те, який дав таке джерело певної такої витривалості. Я думаю, що джерело такої резилієнс української зараз багато в чому тоді заклалося. Тому що це було ніби з одного боку постійне виживання, але з іншого боку, мене, наприклад, нема спогадів, що там в той час там мене доїдали, там чи було якось дійсно прям катастрофічно важко. Навпаки, якось були якісь дуже вибух у цієї культури, був ці всі фестивалі. Я пам'ятаю, як я там на вивих 12 років прийшла. Тобто, мене оце те, що в мені заклало, мене сформувало. Тобто, в мене батьки були молоді, відповідно, там не знаю, перший концерт Мертвого півня, який був взагалі ever, мені було 9 років, я на ньому була. І, відповідно, там бабу в цирку, я пам'ятаю, оці всі штуки, тобто я ще була... Моя доня росте зараз. Так, так і моя доня росте, тут якось я явно відтворюю паттерни. От, тобто, то таке в мене було дитинство цікаве і з усіма, відповідно до контексту тогочасного. А от зараз ти думаєш, які ріси, ось я така, ти себе усвідомлюєш, і думаєш, я тоді вже... Мала такі. Ну, я насправді тоді вже була така досить індивідуалістка. Я, наприклад, ніколи, я розумію, що зі школи, мені там завжди було складно в колективі. Я ніколи не мала там, ну, я ніколи не була от в класі. Мене там марудило оце ходити постійно кожен день тих самих людей бачити. Я така була досить індивідуалістка. Не мала великої потреби в колективі. Напевно, це те, що в мене, от я пам'ятаю з дитинства, я навіть пам'ятаю такий випадок, я його згадую, як теж такий визначальний, що я тут десь був вечір, такий літній, пізній, що пізно темніє, і я сиділа, читала книжку «Мумітролів», і мене гукала подружка під балкону з двору, типу, Галя, ходь, а я так, типу, залягла на дно, і не відповідаю, тут така сусідка, та Галя вже спить давно. А я така думаю, о, це так класно, іноді так, типу, знаєш, заникатися. Ну, тобто, це в мене якось було видно, це така потреба в усамітненні досить з раннього віку. Тобто, ясно, що я і любила бути серед людей, тобто, ну, я не зовсім якийсь соціопат. Але з такими певними періодами, хвилями, тобто. Так, хотіла також запитати, чого Гаська Галя
Це таке... Це заплутає людей. Я про керосіну розкажу. Про керосіну це смішно. Але насправді гаска це таке досить вийшло спонтанне, тому що, ну, вдома там я Галина Шиян, та? І мене назвали на честь цієї бабусі, якій було 40 років, коли я народилася. Вона недавно згадувала вкотре, там, як мої батьки одружувалися, які там всякі були перипетії з цим пов'язані. Я кажу, боже, бабуся, ти розумієш, тобі було на 4 роки менше, ніж мені зараз. І ти вирішила такі серйозні питання, що твій син приїхав і каже, що я буду женитись. От, і вона Галина, і мене на неї честь назвали. І, ну, але відповідно, якось там в дитинстві, от я пам'ятаю, мене там кожен член родини називав якось по-своєму. Там Галинка, Галюся, Галочка. Ну, так як в нас прийнято. І насправді це для мене це один був з таких речей такої культурної відмінності, яку я зрозуміла. Що, наприклад, для багатьох, типу там британців, ну, в англомовному світі, наприклад, якщо в тебе там ім'я, не знаю, там Таня, Галя, то воно так і має бути. Та чоловік мені, наприклад, дуже дивувався, що як то Соня, то Софія, а Ромко, то Роман. То щось не то. Як то Ромко, то Ромко. Я кажу, ні, Ромко не може бути. Тобі тьотя скаже в ЗАГСі, що такого імені немає. І, ну, мене так кожен називав по-своєму. А потім сестра молодша на 8 років, і відповідно, я коли була підлітком, там, то вона була ще маленька. Ну і такі сестринські сімейні стосунки, вона мені там вічно вигадувала якісь такі ще імена, такі як до мого імені, якісь префікси, яких взагалі не існує. І там було серед того Гася, Гаська, ще там щось було, ну, Гасінчик, не знаю, різні всякі. Але коли я написала свою першу книжку і вже її вирішила видавати, то я подружку запитала, Мар'яну Винер, яка ілюструвала, кажу, що писати, Галина чи Гаська? Каже, та пиши Гаська, бо то подумай, що твоя бабуся написала таку книжку, їй буде незручно. Бо бабуся мене Галина Шиян, вона в мене в Фейсбуці дуже активна. Всі фоловте мою бабусю, вона постить кожного дня репортажі з Тернополя з фотографіями. І кожна і зразу пише мені, що фоловап, приватний месенджер, Галочку, от вона не Галочка завжди називає. Галочку, чому ти не полайкала мої фотографії? Це негайно йти лайкати її фотографії. Так що бабуся в мене тернопільська блогерка там. Ну і так воно собі вже потім, вже ніби як воно вже стало моїм пен-нейм, то так і лишилося. А з керосіною то насправді був дуже смішний випадок, бо я колись модерувала в Києві зустріч з Подерев'янським. І якийсь був анонс. Так, це була смішна зустріч, але мова не про це, а про те, що був десь анонс, який був гуглом перекладений з української на російську, в газеті там. І там було написано «Встреча керосіни Шиян», бо «Гасі», і воно переклало «Гас», «Гасі», як керосін. Ну так, як «Міська Барбара» був «Вічно городська Барбара». Тобто «Міська Барбари» часто була «Городської Барбари». Тобто, оце, типу, вони, потім вони то виправили, але я навіть десь маю скрін збережений. Я думаю, шкода, що це раніше не сталося, бо це, ну, воно й не могло раніше статися. Але це такий класний пен-нейм, але вже керосіна, я собі сам його маю як middle name. От, так що, але якось я завжди до цього так, ну, тобто, це такі речі, якісь, я якось це не концептуалізувала страшно якось. Так воно собі сталося, і вже тепер так є. Наприклад, я розумію, що там для транслітерації, для перекладів в мене, наприклад, складне ім'я, але вже воно собі таке є, та є. Я навіть боялась його вимовити. Ні, ну, українською воно нормально, якраз вимовляється, Гаська, а на французькою то що, Аська? Аська? Ета... Та, слухай, ми будемо перескакувати, вибач, не хронологічно, а те, що хочеться запитати. Я не знала, що ти сильно говорила так в Україні на менінгіт, це доволі серйозно. Ну, та серйозна була хвороба, та. Ну, але це була така, як то, серйозна хвороба, але в певному сенсі весела історія, тому що вона добре закінчилася. Так, але ти її перекрутила, як кожен виклик, так, і зуміла щось добре перетворити. Але я хотіла запитати, це, ну, було результатом того, що ти... стала мамою, так, все виснаження було, це все було події Майдану. Ну, це все разом було, це був, так, це якраз був, в мене донька народилася, це був травень 13-го року. Але в мене була тоді своя концепція, я, в принципі, цю історію, там багато хто знає, тому я її не приховую, але я тобі дуже хотіла бути сингл-мам. Взагалі, в мене спочатку була концепція троє дітей від трьох різних чоловіків, але я вчасно одумалася. Я хотіла, щоб ці вони були дуже різні, ці діти. Ще не вечір. Амін, сорі. Ну, не перегибайте чоловіками. Я в курсі справи, бо він ж був прямим учасником цих подій.
сподіваюся. І відповідно, коли народилася донька, то я типу все, то я все сама, я все сама, ми ж домовлялися, все ми так вирішили, так і буде. Ну, але відповідно, моя сім'я мені дуже допомагала, там мама, сестра особливо були дуже залучені. І в мене насправді, тобто я знаю, що там жінки по-різному це раннє материнство переживають, там розказують, які вони виснажені, які вони втомлені. А в мене якийсь був такий приплив адреналіну і всього решта, що я думала, боже, що вони там втомлені? Коляску на четвертий поверх по тих австрійських сходах, то запросто. Ну, але якось в мене воно само по собі ця енергія була. Але відповідно я видно себе перевиснажила. І це було малій було 11 місяців, коли я захворіла, тобто це був. Це була весна 14-го, тобто якраз насправді Крим. Тоді та, ну це типу так, я насправді, коли це в тому жила, то мені це взагалі здавалося якоюсь такою дотепною, смішною історією, тому що, ну тобто, мене два дні поболіла голова, а в мене ніколи не болить. Я вже така, так вже вона не боліла, що думаю, можна поїхати до якогось лікаря. І вранці ми ще з сестрою, я вже тоді якось почала працювати, бо в нас з сестрою це книгарня у Львові, ми там разом її менеджимо. І я вже почала потрохи працювати, і ми мали щось там їхати, в якісь Золочі чи щось таке. І я спускаюся з нею в машину, кажу, ну давай ми, а я зранку щось стала, чи що зуби, мені якось так терпнуть губи, але то мені, напевно, я не виспалась. Значить, спускаюся в цю машину, кажу, ну давай з'їздимо в той Золочі, мотнемося і будемо повертатися, заїдемо на Топольно в лікарню. Вона так мене дивиться, каже, ні, напевно, ми на Топольно вже зразу заїдемо. Мене паралізувало півобличчя на третій день. Я така ходила, але при цьому тоді мене перестала голова боліти. Мені взагалі було зовсім нормально, класно, я себе почувала. І я, типу, якось це прийняла, це жартома, що о, клас, типу, може, якщо я колись тоді книжку не випустила, може, колись стану, якщо письменницею, то в мене такий буде імідж, такий, знаєш, типу, наполовину. Тобто мені вже там ясно, що трошечки. Мені навіть в мене вже почався, але я про це ще не знала. І тоді теж мені там якось затягнулося все з діагностикою, але потім, коли мене вже відправили на томограму, а це насправді були наслідки, теж цікава штука, якою всякі такі медичні, може, деталі занадто вже, але. Це наслідки вітрянки, яка в мене була в дитинстві. Тобто цей вірус герпесу, він собі жив в організмі. Потім, коли організм виснажився, то він на мозку просто в мене вирішив цей герпес вискочити. Тобто в мене був герпес на мозку. І, ну, але мало це якісь творчі наслідки, бо мене поклали в цю лікарню інфекційну у Львові між капличкою на Пекарській цвинтарі. Там, але воно так прекрасно, там теж такий гарний садочок, якось травень, там такі величезні. Я сподіваюся, ти на капличку дивилася. Магнолії, там як магнолії, цвітуть красота така. А там ні на що я не могла дивитись, бо мені не можна було підводитися взагалі. 10 днів взагалі я не мала права навіть голову там з подушки. Я мала з собою, тобто на мене книжку забрали, комп'ютер не можна. Я тільки ще мала якось втіхаря з собою телефон. Ну, і ти лежиш, насправді, думаю, навіть без менінгіту. Тому що так, коли лежиш горизонтально 10 днів, і ти чуєш, типу, все, що. Але палати дуже світлі, зовсім не депресивні, але ти один в палаті, і дуже вузенькі ті простіночки між палатами. І ти чуєш все, що навколо відбувається, якісь ті всі розмови, там, знаєш, якісь, і в тебе ж ті сіри в голові від того всього. І ти починаєш так людей стукнути, ну, і ти собі там якось думаєш, що цікаво, хто то говорить. І то якось я почала такі записувати метатики в цій лікарняні. Вони, звичайно, були це такі, знаєш, потік свідомості, чурі абсурд. Всі, хто каже про мою другу книжку «Потік свідомості цільний», то я розумію, що вони навіть не пробували читати першу. І якось я собі там уявляла цих людей, щось записувала і постала там в Фейсбуці, якісь такі нотатки з лікарні. А потім моя подружка, це Мар'яна Винар, художниця, каже, о, я би то намалювала. І якось я тоді в тому стані така написала старому Леву, ну ми з ними знайомі були. Кажу, така от історія сталася, я тут пишу, типу, з нотатки з лікарні. Вони такі, ну, дописуй, подивимося і видамо. Я їм до сих пір дуже вдячна, що вони видали цю книжку в такому експериментальному форматі. Це такий, ну... Ти назвала англійською гандом. Тому що це моє ускладнення, яке викликав менінгіт, цей параліч обличчя, воно називається синдром Ханта. Ага. То якийсь лікар Хант, там видно його дослідив. Там я там кажу, там мене входили, я там була як цей, знаєш, приклад в лікарні, там студентів за мене приводили. Казали, що дуже... Ну, спочатку ці, там лікарі чудові були, але всі такі молоді колективи, знаєш, як то, що молоді лікарі, їм це щось цікаво все, вони десь то читали в якісь енциклопедії, що я так... О, дивись, то синдром Ханта. Мацали тебе, ти не можеш голову підняти. Живий синдром. Так, і я цей синдром Ханта. І так якось я перший, то був насправді перший допис з лікарні, вже я написала типу статус такий, типу Хант, доктор Хант. І, ну, ніхто там не розумів, до чого то, але так воно вже і стало назвою книжки. Але ти цю хворобу легко сприйняла? Чи пересмислила якось, ну, життя тоді, і змінило? Ні, тоді я легко сприйняла.
Загалом, в той момент воно все якось легко сприйнялося. Ну, тобто, коли я потрапила в лікарню, коли мені поставили діагноз, то вже ніби було очевидно, що я виживу. Але просто я вже потім, ну, десь постфактум, я типу зрозуміла, що типу насправді там ризик загроза смерті була досить велика. І ну, в мене був такий, ніби як. Ну, у мене не було там якоїсь сильної кризи там з цим пов'язаної, але загалом, тому скільки я не віруюча, знаєш, і для мене смерть це типу кінець всього. І для мене оце типу вкотре, типу, усвідомлення смертності, смерті, воно таке було досить якийсь складний, був в мене певний період, коли типу, ну, це якесь таке і дорослішання. Я, в принципі, завжди казала, що я така особа досить інфантильна. І для мене, наприклад, я коли на збори до доньки приходила в школу, я завжди думала, боже, що я роблю серед цих дорослих людей. Чому я тут? На мене якийсь такий внутрішній підліток дуже сильний завжди був. От, насправді це те, що теж я завжди кажу, що це те, що зникло після 24 лютого. Оця втрата такої, знаєш, безтурботності справжньої, що ти думаєш, що світ він насправді такий зручний і добрий до тебе, і що з тобою нічого поганого не станеться. Але оці, от, власне, це теж був такий момент якогось такого теж усвідомлення дорослішання і відповідальності, і смертності. Та якось, мабуть, мало воно якийсь такий момент переосмислення, але не одразу, а трохи пізніше. А я ще хотіла запитати, як от в нас в суспільстві в молодих було два таких шокові події. Як я пам'ятаю, це 14-й рік, все, що відбувалося, і зараз лютий 23-го. 22-го, так. І як оця твоя хвороба і з тим, як ти поборолася, відзначилася зараз. Чи вона допомогла тобі більше з цим, з цією травмою справитись, чи навпаки накопичилось? Ні, я насправді цю шоковість все-таки розкладаю на більшу кількість компонентів. Ну, попри те, що я така інфантильна і себе вважаю досі підлітком, я все-таки пам'ятаю ще, я пам'ятаю революцію на граніті, ясна річ, я в ній не брала участь, але от пам'ятаю ці 90-ті, і ці 90-ті я переживала там дитиною, підлітком, тобто для мене це теж вже був, це насправді теж був досить стресовий період, складний, просто по-інакшому, ніж зараз. Але це ніби було оце таке виживання, прагнення чогось кращого. І потім помаранчева революція, вона насправді якраз дала таке насправді трохи зворотній ефект. В мене, наприклад, про неї якраз спогади, як такий, знаєш, малосамний рок-фестиваль. Ну, воно так трохи десь і було. Тобто не було там смертей, не було нічого страшного, типу результат досягнувся. І потім була певна, насправді, ніби оскільки це не дало таких бажаних результатів, то була і певна якась зневіра в цьому такому активізмі, ну, принаймні в мене, типу, в якісь такі громадські активності, якось ніби здавалося, що якось воно трохи втратило сенс, але при цьому, насправді ж, якраз оці, ну, принаймні в моєму середовищі, оці от кінець 10-х, це насправді були якісь найкращі часи. Я от справді це згадую, як такі часи, коли в сенсі там такому матеріальному, життєвого комфорту, коли там, ну, так на такому зовсім побутовому, банальному рівні, але всі там купували собі квартири, машини, всі класно жили, ходили в ресторани, їздили відпочивати, перші подорожі за кордон, коли ти там можеш собі дозволити поїхати там в Париж на вікенд чи на канікули там на 2 тижні в Барселону. Тобто, оце в мого, принаймні, в мого покоління, оце з'явилася ця можливість, і вона якраз з'явилася після цих 90-х, які ми всі пройшли там, хто дітьми, хто трохи старшими. І здавалося, що от життя якраз, типу, нарешті стає в якесь таке русло комфорту і такої, ну, і цей світ якийсь такий стає тобі менший, і люди всі так між собою класно спілкуються. Я тоді оце активний, в мене був період каучсерфінгу, в мене там постійно приїжджали всякі люди такі цікаві і дивні. І насправді про свою першу книжку кажу, що це теж така картотека фріків, про яких мені хотілося написати. Тобто цей період, він такий був, що от нарешті, і якесь таке було відчуття, що далі може бути тільки краще, і далі би мало бути тільки краще. Ну, і тому потім 14-й рік, він, звичайно, був шоком, але зрозуміло, що і це значною мірою моя друга книжка про це, що очевидно, що він в різних регіонах країни і різними верствами сприймався зовсім по-різному. Тобто в 14-му році, від 14-го до 22-го, в принципі, себе ізолювати від війни було цілком можливо, якщо було таке бажання. А 22-й – це вже типу повністю якийсь перелом, мені здається, він загалом глобальний. І для нас, і для світу в будь-якому випадку. Якби там хто до того не ставився, які би не мали позиції, але це ясно, що воно всю геополітичну картинку перекомбасить в будь-якому випадку.
Добре, до чогось. Ми всі фанати, тут зібралися твоїх фоточок. Це своєрідне мистецтво, знаєш. Ти казала, що ти хочеш мати дітей, його хотіла. З трьома різними чоловіками, але мені здається, вас дуже добре вдається передягатися, так що ви можете в ролі війти, і буде в тебе навіть 15 чоловіків, класно. Ну, крім того, я завжди жартую, що мого чоловіка, в нього 4 імені в паспорті, так по-французьки, знаєш? Себастьян, Ксав'єр, П'єр, Жозеф. Ми десь на польському кордоні якраз той митник каже, але пан має дуже імен, я кажу, ну та-та, я так, знаєте, кожен вечір, як мені вже там не брати Себастьян, так кажу, Ксав'є, щось, або там, а цвяхів називають тільки Джузеф, потім всі решта тот і віть. Так що ясна річ, що вихід з цієї, так, можна завжди знайти. І ці фотки твої, знаєш, деколи дивишся, як колаж, або сатира, або навпаки, романтично, відверто, якась провокація. Дуже класні фотки. Як ти, мені цікаво, борешся з тою хвилею суспільства, яка не сприймає цю відвертість, яка... Ну, в мене насправді, то, що ти кажеш, провокація і сатира, насправді я так розумію, що це теж, можливо, не знаю, чи не пам'ятаю, ти питала про дитинство, чи я в дитинстві така була, мабуть, була насправді, бо та, я насправді завжди якось так, такий в мене рібел спіріт був з ранніх років помітний, і потім дуже гострий в підлітковому віці. Потім якось намагалась то втамувати, коли там мені було 20, намагалась жити таким, типу, дуже правильним, розмірним життям, але довго це не потривало. І для мене насправді, ну, по-перше, для мене, типу, оголеність і тілесність це завжди була така, ну, тобто, вона для мене не лише про еротизм далеко. Тобто еротизм це тільки там невелика доза цього. Тобто для мене тілесність це якраз такий маніфест. І власне, оце те, що я кажу, що я, типу. Ну, для мене це типу ознака існування, і оскільки я людина невіруюча, відповідно, в мене якісь ці там духовні місячні суки, вони в мене відсутні, ну, в моєму світосприйнятті. І для мене оця типу присутність тілесна, це те, чим я так іноді, знаєш, жартую, що я так ніби себе як щипаю постійно, що я існую. Типу, оця тілесність, і вона для мене в першу чергу про це, типу, про існування. Ну і плюс якась там сатира, іронія, якісь типу провокації, якихось там суспільних там дискусій. Тому я насправді ніколи цим не переймалася. От бабуся, там, коли тільки почала Фейсбуком користуватися, то спочатку трохи треба було з нею вести, в нас зі мною намагалась вести виховні бесіди, але то вже якось було так трохи, ніби вона розуміла, що пізно. І вже якось навіть бабуся з цим змирилася, тому в мене основний цензор вже якось, знаєш, я розумію, що вже, за бабусі, вже нічого не страшно, так? Буде друга Аля. Я тобі хотіла подякувати. Зараз Ігор тебе буде задавати питання. Хотіла подякувати тобі за ці фотки, за цю сміливість, через те, що насправді тобі напрягає, що суспільство замикає жінок. І дуже важко слухати жінок, які там бояться вдягнути, знаєш, якесь плаття з відкритим цим. Ну, це насправді це дуже боляче. Дякую, що ти відвоюєш цю територію. Та я з радістю. І ми також з великою радістю. З тобою будемо стояти і приєднуватись. Дякую. Все, Ігор. Приєднуй. Ну так. Але я тобі можу мікрофон передати. Дякую. Не можу щось подивитися, тому що Анна тебе представила, щось я бачу, досить багато бракує. Дивіться на якийсь там Хаска Керосіна Шиян. Окей, українська письменниця, поетка, перекладачка, культурна менеджерка, культутрегерка, продюсерка буктрейлів і подкастів. Фактично все нормально, а ці буктрейли мене трохи там зацікавили. Я почав шукати і побачив твої буктрейли. Чи ти можеш трохи про це поговорити? Тому що це є дуже цікаве явище, що я знайшов на YouTube. Я про це не знав. Можеш вияснити, які є? То насправді був дуже цікавий проект, який теж, як і всі такі творчі проекти, стався спонтанно. Коли моя книжка за спиною отримала нагороду цю європейську, в них ще був додатковий бюджет на будь-які промо-активність, яку ти собі придумаєш. І я якось подумала, о, класно зробити буктрейлер, це якраз там 19-й рік, бо все там дуже, це був тренд, типу, щоб про все були відео. І книжку прочитала Марина Степанська, це режисерка українська, вона, її фільм «Стрімголов», такий один з найвідоміших. І ми з нею тоді не були знайомі, але вона якось, та книжка так її вразила, що вона мені написала прям приватне повідомлення, що от вона так читала з задоволенням і так відчувала, що, ну, тобто, емоційно, якусь близькість.
І я їй написала, що давай попробуємо зробити буктрейлер, але оскільки бюджет, тобто я собі спочатку уявляла якісь там просто як відео, знаєш, що це там, не знаю, там, ну, як такий короткий ролик, але з акторами, але бюджет насправді був невеликий як для таких речей, та тоді якраз активно розвивалися, тоді гранти давали, досить багато грантів на кіно, і всі робили ці пітчі, тобто, ну, ринок в Києві кіно досить був дорогий. Відповідно, зняти щось таке, от, власне, ігрове, навіть там на одну хвилину, це в нас не було на це бюджету. Ціль була там? Ну, взагалі, яка ціль буктрейлера? Так. Ну, так, як рекламний ролик, ну, не знаю, як трейлер фільму, а то, типу, трейлер до книжки, ну, тобто, щоб видавництво могло його використовувати як для промо, який ніби він от показує за хвилину, про що книжка. І тоді ми, я оця художниця Анна Лі, яка теж має такий, в неї дуже, це, дуже сильний еротизм завжди в її колажах, і вона теж книжку мою читала, і ми з нею з поезією думали якось співпрацювати. І ми вирішили спробувати от зробити цю анімацію. Тобто це для нас всіх був насправді перший досвід. Тобто і для Марини писати сценарій під анімацію, і для Анни малювати. І Кейт Возниця робила, ну, анімувала це, його оживляла, робила з цього цей мультик. І музику потім теж писала, спеціально музика писалась під цей вже зроблений відеоряд. Ну і так зробили ми собі такий буктрейлер, і він собі був, а потім і німецький видавець, він в тій серії, що й моя книжка, видає ще три. І він попросив, включив це теж там в свої промо-бюджети, зробити відео-буктрейлери до цих інших двох-трьох книжок. І насправді вони дуже класні вийшли, бо вони так теж там ці книжки дуже чітко підкреслюють, про що там. Це цікаво, тому що візуально мені зовсім пригадало Монті Пайтон, і фактично Террі Гілліам, як робить свої там анімації до того, можете. То й ти пишеш це, і на це дивився, то вау, то є, то фактично це все якраз, цей, ну, дух того всього, що якраз анархізм наших там Монті Пайтон, анархізм Террі Гілліам, воно це виявляється, тому що там книжка є описана, ти думаєш, що все там ліпиться якось там дивно, трохи там хаотично. Може, якісь впливи є. Фактично, я попав на якесь ім'я, і мушу тут читати, Батрахоміомахія. Що та. Це таке? О, це теж весела історія. Ну, взагалі, Батрахоміомахія – це грецька назва грецької трагікомедії, написаної, зараз я зганьблюся, що я 5 років протирала колготки на класичній філології, бо я забула, хто її написав. Але її суть цієї, це типу як поетична така трагікомедія, і там це війна жаб і мишей. І ця війна жаб і мишей описана з дуже великим пафосом. Тобто Батрахоміомахія – це термін, який використовується, коли з великим пафосом говорять, що про щось, що того не варте. Ну, ніби як там, як не знаю, там як діти в пісочниці б'ються, кажуть, та там, ну, типу, таке. Ну і це Батрахоміомахія – це термін на пояснення цього. Але в мене був перед Хант Доктор Хант ще один важливий дуже для мене літературний проект, насправді, з якого я почала, умовно кажучи, свій увійшла в літературні кола, так би мовити. Я перекладала роман букерівського лауреата Дебюссі П'єра. Це я з ним познайомилася зовсім, ну, майже випадково. У мене форум видавців львівський відрядив на фестиваль в Единбург. Там був буккейс від Британської ради. Ну, типу, там, от, досліджувати, що відбувається в літературі. І він був серед цього буккейсу, і мені якось дуже оця його книжка, і він мене захопив як особистість. І я вирішила, що я хочу цю книжку перекладати. У мене якраз тоді такий був період, я собі взяла там умовно перший в житті сабатікл, якраз сестра моя тоді прийняла бізнес, а я собі вирішила взяти так рік-два оф. Але якось я хотіла собі придумати, от я шукала, якийсь в мене був творчий пошук, але якось от мені наважитись писати щось своє, що якось було страшнувато. І я тоді вирішила, о, клас, я буду перекладати цю книжку. І тоді теж, ну, це просто такі моменти, коли якось ці зірки так стають, бо я думала, боже, це там Букерівський лауреат. Я йому написала емейл, типу, як там отримати права і так далі. Ні видавництва в мене немає, нічого. Він якось так перекладає, то все, коротше, якось це так, все так раз сталося. Потім Британська рада мені каже, а чого ти не залучиш? Попроси, поговори з Андруховичем, щоб він був редактором цього перекладу. Я теж з ним не була знайома. Якось теж на форумі ми з ним знайомимося. Він такий, так, клас, класна книжка, класний чувак, давай будемо робити. Я 2 роки робила цей проект, тобто я собі так мандрувала тоді, там, ото я там собі 2 місяці пожила в Берліні, 2 місяці в Барселоні, потім поїхала в Бразилію до подружки, але походу ще перекладала ту книжку собі, не поспішаючи.
Та, то от я ж кажу, то такі от були класні часи, як згадую, так типу, просто було дуже помаль. І переклала я цю книжку, і вже коли дійшов момент до видання, я зрозуміла, що жодне видавництво з тих, з якими я можу про це говорити, не зробить її так, як мені. Вона для мене була така важлива, що воно не зробить так, як я хочу. Хтось там викреслить матюки, хтось не зробить класну обкладинку. Ну, тобто я от не могла знайти видавництво, з яким би в мене склалося от з цим конкретним проєктом. І я вирішила її робити сама. Тобто я тоді зібрала дуже класну команду, типу фактично там друзі, але це як львівське середовище, ти знаєш, що ти робиш це. Я завжди там тусувалася з цією всією богемою. І зразу зібралася в мене команда умовно. І фактично я це був проект, в якому я зробила все. Я переклала книжку, але я повністю курувала видавничий процес. І видавництва як такого не було, але я під це придумала бренд, оцю Татумі, насправді, цю назву Татумі придумала. Каже, я знаю, як треба назвати Патрахомі Омахі. Чомусь якось, я не знаю, якось то слово тоді було так на слуху, якось ми якось якого постійно там використовували в якихось мемах і жартиках. Я тоді придумала цей бренд, і фактично ця книжка вийшла під цим брендом. Там, насправді, там з виданням була, тут дуже класна теж була історія, класний час, тому що там, наприклад, суперобкладинка, оскільки книжка називається «Світло згасло в країні див». І я зробила цілий мультимедійний проект. Тобто я задіяла 5 художників, які малювали до кожного розділу. Вони не просто там малювали ілюстрації, вони робили piece of art. Там одна керамістка робила там таке пано керамічне. А на суперобкладинку в мене вона є вдома. Це картина там така метр на півтора, напевно. Такий художник Роберт Салер. Він з Закарпаття, але він у Львові живе. І він малює в такому стилі дуже такого поп-арту. І в нього ті картини самі по собі в нього є, що вони світяться в темряві. Тобто, ніби що при світлі одна картина, а в темряві проступає інше. І він зробив картину для суперобкладинки таку, але ми потім такі, так треба, щоб суперобкладинка світилася. Ми там з Луганська тоді ще, то ще ж було до окупації, замовляли якусь люмінесцентну фарбу, там її тестували вдома, там в ванні, щоб та фарба світилася. Потім там вона щось обсипалася в друкарні, в останній день вона там все-таки все приклеїлася. А потім ця закладка в книжку, вона зроблена в вигляді зашморгу, бо там цей книжка починається з того, що цей чувак вирішує померти, але не зараз. Ну, ясно, річ, він не помирає, він з тих самогубців, які, не доводять справу до кінця. Ну, але він постійно намагається померти, і все в ніяк не виходить. І ця закладка в книжці, вона в вигляді зашморгу. І теж ті зашморги, там моя подружка, ми тоді в Шацьк поїхали, я така кажу, о, а вона така, що там все кефенічки, все плете там руками. Кажу, о, треба зробити 1000 зашморгів. Вона, то запросто, у мене якраз такий настрій, фен ванну кинути, то краще ті зашморги пороблю. І ми сиділи тоді в Шацьку на пляжі, вона ці зашморги плела. Ну, тобто, це такий був проект, який для мене був такий дуже важливий. І так ця назва Патрахомі Омахі я зафіксувалася. Я собі цей бренд поки що там бережу десь в кишенці. Ну, насправді, там для трейлерів його використовую. І для якихось таких от креативних проєктів, які я сама придумую, сама втілюю. Поки що їх не так аж багато. Але загалом я собі її тримаю як свій бренд. Книжка продалась, так. Тоді, насправді, він приїжджав, ми його на форум привезли. Це він був почесний гість форуму. І так, тоді вона півнакладу продалось тоді, а друга половина вже там потім поступово. І, насправді, зараз за нею там народ деколи потає, шукав, там хтось новий Ліксі знаходив, якийсь хтось там перепродував, а так то вона вже все. На eBay можна знаходити, так? І є моє питання, тому що якраз тематика нині мала бути теж і культурна дипломатія. І то є фактично поняття, що мене досить турбує, бо я не дуже його розумію. Що на твою думку є культурна дипломатія? О, ну це взагалі складне питання зараз, особливо в контексті того, чим культурна дипломатія є зараз. Ну тому що, наприклад, там до війни і до вторгнення будь-яка культурна дипломатія, я завжди вважала, що це там тусовка митців з різних країн, що тобі там не треба особливо там пояснювати про свою країну чи там розказувати якісь політичні штуки. Але, грубо кажучи, сід'юз, знаєш, чарм з тим, що от у нас там в Україні чи не знаю, в Аргентині, от є такі класні митці, от ми робимо такі штуки. Відповідно, якщо є якесь класне таке мистецтво, то ти розумієш, що, що країна цікава, і що це значить, що є якийсь фундамент для цього мистецтва.
Тобто раніше культурна дипломатія сприймалася мені так, що ти їдеш і на фестивалі, і там просто тусуєшся, і показуєш, які ви класні. Але насправді після вторгнення, особливо зараз, я насправді розумію, що коли я їду будь-куди там, ну, на якісь міжнародні події, насправді це зараз вже фактично я розділяю ці ролі. Тобто я ніби туди приїжджаю формально як письменниця, але, наприклад, ці public talks, вони відбуваються переважно не як від імені письменниці. Тобто ясно, що ти постійно мусиш пояснювати, постійно відповідати на питання, ти вже виробляєш, ну, насправді теж ми так жартуємо, що треба писати якусь методичку там з усіма культурними, ну, всіма, хто їздить на міжнародні події, тому що є там певний ряд складних, дурних питань, є це розуміння, як там працювати, на якій аудиторії, що по одному ти там, не знаю, там в Литві, в Польщі говориш інше, зовсім інший фідбек від аудиторії, зовсім інакше в Німеччині, Франції, ще інакше в Індії. Тобто це вже взагалі насправді з мистецтвом не пов'язано в певному сенсі. От я, наприклад, коли була в Індії, я пішла на одне... То тепер було, так? Так, менше місяця тому. Ну і там все отак було, як я кажу, і мене запросили на радіо, на інтерв'ю. І це насправді якраз такий був дуже delightful moment, бо він мене там питав, от, власне, про мої книжки, типу, знаєш, типу, там, що я писала. Тобто це, і мені, наприклад, французькі видавці, в мене переклад французький має вийти в 24-му році. І насправді я впевнена, що те, про що вони думали, на жаль, не справдиться, але коли вони купили права одразу після вторгнення, то вони казали, ми не хочемо поспішати з цією книжкою, щоб ти не їздила на фестиваль як письменниця, яку постійно питають про війну і про Україну, тому що ти, якщо їдеш як письменниця, ти маєш говорити про літературу. Ну, але це очевидно, що зараз це вже over, і якийсь час це так не буде, і воно, ну, це природньо, що воно так є. Тому зараз, мені здається, типу, ця культурна дипломатія – це просто там частина загальної дипломатії. Тільки просто те, що вона більше сфокусована там, не знаю, не на економічній взаємодії, не на військовій допомозі, а власне от на культурі, на спрощенні російських наративів, на поясненні цього колоніалізму і імперськості російської культури, типу, чому, типу, там ми хочемо, щоб переглядали Достоєвського і Толстого. Ну, це от ці такі моменти, які... плюс-мінус роль всіх, хто зараз умовно займається культурною дипломатією. Питання, хто має займатися тою культурною дипломатією? Тому що я бачу до певної міри різницю між імідж і брендинг. Імідж – це, що ти думаєш про якусь певну країну. Наприклад, думаєш про француза, маєш ну, беребаск, багет і цибулю там над тим. Тобто це імідж ми маємо. Ну, Франція може інакше там себе показати. То «La France, mère des arts et du camembert», щось таке, скажімо так. Хто має займатися тою культурною дипломатією? Хіба що держава має якось пересувати певний наратив, чи то якраз від нас всіх залежить? Ну, та, в принципі, займатися може будь-хто, хто має до цього бажання, сили, хист і харизму, грубо кажучи. Тому що, ну, тобто, якщо це там, ми говоримо про культурну дипломатію, то це мають бути діячі культури, та, не знаю, там, художники, як там Хлам цей був в Києві, художники, артисти. Художники, літератори, артисти, музиканти. Тобто це мають бути люди, які пов'язані якось з мистецтвом, тому що все-таки культурна дипломатія – це вона в культурній сфері, і ти спілкуєшся з колегами з культурної сфери, з інших країн. Хто її має підтримувати і фінансувати? Ну, наприклад, зараз українську культурну дипломатію досить сильно фінансує Гьоте-інститут, тому що українське міністерство культури і там інститут культури не мають фінансування, тому що немає, ну, фінансування на культуру. От тільки теж перед вторгненням якраз почався такий період, що там Український культурний фонд давав гроші House of Europe, бо це теж такий був момент, що все нарешті ставало на якісь рейки. Очевидно, що зараз це все завмерло, хоча продовжується певна активність, але насправді від початку вторгнення Гьоте-інститут на себе взяв дуже багато. Міністерство закордонних справ Німеччини, стенд у Франкфурті, стенд у Лейпцигу український, вони повністю фінансували, вони привозили українських авторів, не знаю, там, як в інших галузях, я думаю, що це не тільки літератури стосується. Тобто зараз це теж йде така підтримка ззовні, там, з Європи, європейські фонди теж підтримують це. Загалом, в ідеалі, ну, це так має бути, там, як, знову ж, це такий Гьоте-інститут, Альянс Франсе, який фінансує, ну, це те, що фінансується державою, Міністерство культури для зовнішньої культурної дипломатії. Ну, але очевидно, що зараз воно... Ну, і крім того, це ж теж по-різному, там, є ж фестивалі, які тебе запрошують, є фестивалі, які мають бюджет, коли вони тебе запрошують, вони тобі там це оплачують. Якщо говорити
говорити про таку практичну сторону. А якщо говорити про іміджеву сторону, то ну, мені здається, що зараз насправді сформувався пул дуже хороших спікерів. Ну, ці, хто їздять, принаймні те, що я стежу там від літератури, від кіно, виставки, які робляться загалом, мені здається, що сформувалися такі досить сильні голоси, які і вміють, і знають, що сказати, бо це ж очевидно, що ти на зовнішню аудиторію, на внутрішню зовсім по-різному говориш. У мене був дуже такий теж смішна ситуація в Франкфурті, коли я зрозуміла, що в мене щось закрутило в голові, але не так, як коли я захворіла, бо мала бути дискусія англійською. Ну, я думала, що буде дискусія англійською. Але зі мною були Куркові, Малярчук, а вони ж говорять німецькою флуент. І відповідно, я мала в результаті, я приходжу, кажу, а ти будеш говорити українською з синхронним перекладом. І я розумію, що я українською на іноземну аудиторію не можу говорити. Мене, я себе в голові перекладаю з англійською. Тому що в мене вже сформовані якісь фрази, якісь там жарти, якісь ну, формулювання, які зовсім вони по-інакшому. Так, це мені було досить складно. Тобто, оцей такий момент, що ну, сформувався вже певний пул людей, які вміють працювати з зовнішніми аудиторіями і вміють їм правильні доносити меседжі, наративи і так далі. А що, на твою думку, треба просувати якраз до тої зовнішньої публіки? Тому що Андрухович сказав один момент, нами не будуть цікавитися, тому що ми українцями, типу, тим, що ми щось інакше будемо. І дав приклад Дахі Брахі, Дах Льоутис, наприклад, тому що ці елементи якраз будуть цікавити іноземну публіку. Що, на твою думку, треба просувати з України, щоб якраз і за тому, що ти знаєш вже цю публіку бельгійську і французьку, ти по цілій Європі там. Ну, вона все одно по-різному. По-перше, зараз очевидно, що після вторгнення це змінилося, і інтерес дуже зріс. І ну і насправді теж Україна вже виросла з того, щоб представляти себе тільки в якомусь етноформаті. Тобто, скажімо, от якраз якщо там говорити про Даха Браху, то це типу дуже сильна синергія сучасного і такого етнічного. Це класно. Але там, наприклад, така Шароварщина, на щастя, вже якось відійшла в небуття. Відповідно, мені завжди здавалося, що ну навіть і до вторгнення, і зараз якраз класно Україну показувати такою типу сильною, сучасною, модерною державою, яка тому насправді я би там от перекладала всіх все розстріляне відродження, тому що це такий типу крутий. Ну це типу 100 років тому, а наскільки воно сучасне і актуальне. Тобто, я би от заповнювала цю нішу, типу, що Україна ну, в Європі і всюди в світі не сприймалася як якась модерна держава, та з якимись цікавими культурними явищами, але це насправді зовсім не так і в культурі, і в бізнесі, і у всьому. Особливо там, знаєш, люди, які, коли поживеш трохи в Європі і порівнюєш це все, я думаю, що це теж дуже цікаво зараз буде, стільки людей поїхало, стільки людей прожило в Європі там оцих 2-3 роки. Так само буде теж дуже зміна сильна сприйняття і України самими українцями. Тому я би так намагалася от якось в цьому ключі працювати, але тут теж важливо дуже сильно не спростити, тому що насправді, коли дивишся загалом, яка література перекладається, не тільки українська. От, наприклад, коли оцінюються книжки для Європейської премії, це один з критеріїв перекладеність. Тобто книжка може бути геніальна, але вона не перекладена для інших мов. Наприклад, там не знаю, або там умовно книжка Стяжкіна, яка половина написана російською, половина українською з метою художньою, але ти таку книжку не перекладеш, тому що це просто неможливо. І відповідно, це для мене це сумно в тому сенсі, що воно все-таки спрощує той контент, який йде на експорт. Ну, тобто, особливо в сучасному світі, коли все типу має бути швидке, зрозуміле, я типу теж завжди кажу, що типу, знаєш, література іноді перетворюється на хороший копірайтинг. Тому що ти так, щоб позрозуміліше було, щоб до всіх дійшло. Ну, але насправді це не роль літератури, там нонфікшену так, але типу. І, власне, оце таке спрощення, воно загрожує певним таким спрощенням, це така вибірковість того, що зайде зовнішній публіці. Ну, але треба якось так потрошки, напевно, якийсь шукати баланс. Ну, наприклад, вибачте, да, закінчу з тому ж ключі, наприклад, там Амадока, та? Німці її на три томи розбили, розумієш? Бо вони не можуть подужати, перекласти, видати і продати одразу такий грубезний роман. Тобто оці моменти, вони, звичайно, в сучасному світі швидкої комунікації трошечки не дуже, ну, але треба намагатися якось. Я ще маю одне питання, що буду ставити на кінець, але чи хтось має питання якось у нашій публіці? А за стіною це яка по порядності була книжка? Друга за спиною, так.
Ну, тобто, перша це була експериментальна, як то, та, а друга за спиною. Окей, тоді питання таке про культурну дипломатію. Чи розглядаєш ти, чи вважаєш ти, що було б цікаво іноземцям, наприклад, купувати книги там, не знаю, про українську культуру, там, англійською мовою, десь тут, в тому самому Брюсселі, Філігранс. Наскільки ти вважаєш зараз, скажімо, той момент, коли... Чи є, ну, я вважаю, що це той момент, але наскільки, скажімо, це буде сприйнято? Ні, ну, насправді запит є, але він, якщо чесно, не то, щоб він менший, ніж я очікувала, але насправді от Забужко класно сказала, коли вона приїжджала, каже, я типу постійно ходжу по книгарнях, дивлюсь, яка ситуація, є типу 5 біографій Зеленського, тобто на 4 забагато. Тобто ця книжка має бути, вона важлива, але ну, фокус іноземців, він такий трохи поверхневий, і це нормально, тобто не можна їх в цьому звинувачувати. Тобто ми так само, напевно, якби це було, йшлося зовсім про іншу незнайому для нас, там, знаєш, цілий пласт, ти не будеш занурюватися в якісь деталі, ти хочеш ніби якийсь такий загальний оверв'ю. Але, ну, загалом інтерес до цієї теми є, і тут оце, типу, це якраз такий момент, де треба шукати, от правильні книжки, умовно, тому що насправді теж сьогодні мене там одна знайома в Фейсбуці запостила в Лондоні, вона пішла в книгарню, бо в неї там якийсь стався махач в Твіттері з якимось французом на тему того, що Київська Русь, де Україна, де Росія, ну такі класичні якісь речі, базові, так би мовити. А вона каже, я пішла і вирішила перевірити, от що типу в книгарнях з книжками для дітей. Ну і розумієш, ці всі книжки, які там видавалися 20 років тому, були написані, їх там якісь там Колінс, Харпер, Оксфорд Юніверсіті Прес собі репринтять. Ну і там оце все там, знаєш, Київ, Раша, прям в якійсь одній книжці написано. Ну, ці всі нюанси. Тобто, насправді є дуже багато цього такого бур'яну, який треба ще виполювати, але замість того, щоб просто його виполювати, ясна річ, його треба чимось заміняти. І тому дуже важливо, щоб з'являлися класні такі толкові книжки про Україну, але теж написані так, що вони зачеплять іноземців. Ну, і якісь і такі там видання типу юкрейнерівських, які просто дуже класні, естетично приємні і красиві. Ну, але тут ще так само питання, тому що, ну, якщо ми говоримо про книгарні, то це питання бізнесу, маркетингу, зацікавленості самих книгарень в цьому. Це складний такий момент, тому що зайняти нішу, там якусь поличку чи півполички в такій книгарні, як Філігранс, якщо це білий експорт, то ця книжка там умовно юкрейнерівська буде коштувати, так як всі інші книжки такого класу коштують. Ну, тобто це отакі ці такі практичні речі, які насправді за цей перший рік не у всіх і був ресурс, і сили, і час втілити нормально, поставити на рейки. Тому що це, от я знаю, що там веселівські книжки поз'являлися, ну, українською в багатьох книгарнях в Німеччині, але оці такі книжки, які англійською чи французькою про Україну, ну, мій чоловік написав одну. Але ще і багато хто писав, і насправді теж я пам'ятаю, це було минулої весни, рік тому, на одному фестивалі французький, він журналіст і письменник, але він і писав художні книжки. Ось Сідрік Край, ти ж написав в нього антрацит книжка. Тобто це детектив, який відбувається, по-моєму, чи в Маріуполі, чи десь, ну, десь на Сході, чи в Краматорську, не пам'ятаю. Ну, але детектив, але написаний в українських реаліях. І він каже, як тільки почалося вторгнення, лютий місяць, мені, типу, вже видавці почали замовляти, давай художню книжку про Україну. Він каже, я не можу написати художню книжку там за 2 місяці, типу, художня література так не пишеться. Але він каже, але при цьому от зараз вже минув там час, і я вже бачу, що ці книжки з'являються. Це значить, хтось сів в березні і почав писати художню книжку про Україну. Тому тут теж треба розуміти, що багато буде якогось там, не знаю, не то, що пересмикування навіть навмисного, а якогось недостатньо глибокого занурення. Чи як цей був кейс, я не знаю, чи ви фоловили з дівчинкою, ну ніби що буцімто дівчинка 12-річна з Харкова написала свій щоденник, який прирівнювали до щоденника Анни Франк, але там дуже було таких багато маніпулятивних моментів, і очевидно, що ця дитина сама не писала, і ніхто не бачив ні рукописа, ні української, ні російської. Коли там українські видавці почали давати запит, то типу, давайте ми теж видамо, є рукопис, там російською чи українською.
нема рукопису. Ну і там дуже чітко було видно, що насправді я впевнена особисто була, що це там не була якась прям рука Кремля, і не зі зла це було зроблено. Але це просто сидів якийсь такий хороший, добрий британський редактор, який хотів так зробити, щоб так, ну от дитина бідна таке бачила, ну але ж невідомо, що то були за солдати. Ну тобто це очевидно, що дуже багато чогось такого робиться, знаєш, там, як це називається, там, корисні ідіоти, які, типу, там, хочуть з кращими намірами, а в результаті роблять на шкоду. Тому, коротко, це потрібно і важливо, і корисно, але це, насправді, дуже довготривалий процес, мені здається. Зараз тебе вже порекомендувати? Щоб... Юкрейнера. Ну, видавав ще Український інститут книжку про кулінарію, але таку теж, ну, більш осмислено, не просто там рецепти. Що там ще було? Ну, з такого, що перше на думку спадає, то так, і біографія Зеленського. Ти говорила про розсілене відродження. Фактично, ну, добре, щоб якраз іноземці про це дізналися, а добре теж було, щоб українці про це дізналися. Хіба ж українці про це знають, про наше розсілене відродження? Ну, для мене, насправді, один такий ключовий показник – це те, що в Києві на Подолі був дуже трендовий бар, який називався «Хвильовий». Ага. І я завжди це розглядала так, що оце, насправді, значно крутіше визнання, ніж, знаєш, там пам'ятник. Тобто, що типу якісь ці молоді хіпстери від мене молодші на 15 років відкрили бар і вони його назвали «Хвильовий». Це для мене був, ну, це для мене був сильний показник, що це, знаєш, що для цього покоління це важить, і для них це цікаво, і для них це, ну, це займає місце в їхньому такому буденному житті. І з тим, що досить тяжко було заходити ті книжки якраз в Україні. Я тільки 4 рази був в Україні, я завжди шукав, там, вертався із книжками. Ну, тепер видається «Хвильовий» у 5 томів, тільки 4 томи вийшли поки що, але, наприклад, Хоткевича я шукав, він не є «Російне відродження», але у Радянському Союзі 6 томів Хоткевича, тепер його не знаходити, може Довбуша знайти, чи якісь там «Авірони», чи якусь руку. Чому це все не, якось не вільно? Якщо приходити до «Філігран», наприклад, до якої попали книгарні у Белі, шукаємо якийсь класик французької мови, якщо його нема, то може замовити, в Україні такого нема. Ну, насправді, це питання вже видавничого ринку, знову ж таки, бізнесу і, знову ж таки, грошей. Тобто, загалом, те, що, ну, «Розстріляне відродження» дуже добра була серія, видана наші 20-ті темпорою. Там було видано по різних жанрах, зібрано дуже класно, дуже все гарно систематизовано. Там були такі автори, про яких там ніхто взагалі не знав, не тільки там цей умовник. Там ж інше, ми маємо оригінал першої едиції Гедже Гідройця якраз. Він собі покаже пізніше, 59-го року. Там. От, тобто якісь от такі, такі проекти були, і цей наклад видавався, він був цілком комерційний, і він там, більшість, я так розумію, вже цих назв розпродані. Зараз видавництво «Віхола» знов видає «Розстріляне відродження», тобто вони то не позиціонують як «Розстріляне відродження», але так, як автори 20-х, 30-х, і в дуже в такому класному форматі покетбуку, але з дуже класним якось оформленням, такі вони дуже приємні ці книжки. Тобто воно видається, але, ну, просто багато чого, що стосується книжок в книгарнях, їхньої наявності, асортименту і різноманіття в Україні, це просто пов'язано з якимись економічними факторами і з тим, що видавництво фактично тільки теж останні 10 років, коли вони досягнули такого рівня таких об'ємів, що вони могли собі дозволити якісь там некомерційні проекти. Та? Тому мені здається, що там перевидання, будь-яке перевидання класики, це, ну, це такі речі, які би мали насправді дотуватися державою, можливо, тому що це те, що ніби має бути скрізь в бібліотеках, і відповідно, ну, щось видається, насправді там якраз видавництво «Фоліо», вони якраз видають багато цієї шкільної бібліотеки, шкільної класики, воно все там не найкращої якості в сенсі друку, завжди в них така була репутація, що вони видають просто і дешево, але зате видають, типу, все. Тобто, насправді, я б не сказала, що немає. Я недавно десь досліджувала для якоїсь бібліотеки, дивилася, є більшість того, що з української класики є, якісь там, можливо, рідкісні видання, ні, але загалом така основна база, вона є. Як довго ти живеш в Бельгії? Ти дивишся на Бельгію? Чи Бельгія якось впливає на тебе? І на чим ти працюєш тепер? Ми приїхали, і правду кажучи, ну ясно, що то такі речі, які так на 100% не змоделюєш. Ми з України поїхали рік перед тим, ми поїхали в подорож Латинською Америкою, потім трохи були в Європі, і вирішили спробувати просто щось інакше. Але так, якщо моделюючи... Бельгійську екзотику, так? Бельгійську екзотику. Ну,
Ну, насправді Бельгія, то було досить таке практичне рішення, тому що, по-перше, для нас обох тут простіше було уявити, що ми можемо досить легко. Ми сюди приїхали без нічого. З трьома валізами, місяць Airbnb, школа для малої приватна така і гроші до кінця року, тобто на 2-3 місяці. Ну, але в нас було таке просто, це такий був як експеримент. Ми не розглядали і досі не розглядаємо це як типу переїзд на постійно. Тобто ми планували повертатися в Україну і зараз плануємо повертатися, і насправді я думаю, що якби ми не поїхали до вторгнення, то напевно б і не поїхали, але склалось так, як склалось, і добре. І ми вибрали Бельгію, бо більше шансів знайти роботу для нас обох з нашими знаннями, вміннями. Близько всюди їздити, французька мова, донька білінгва, для неї французька рідна для школи. Ну і всі ці фактори. Тобто ми розуміли, що Франція для нас би була значно складніша в багатьох сенсах. Ну, тобто, особливо Париж і в плані грошей, ну, і конкурентність, і так, як там влаштувати, знайти роботу, він дорожчий, і ці маленькі квартирки, ми звикли до львівських, київських квартир. Тому ми розуміли, що Париж – це для нас трошечки було б дискомфортне рішення, так би мовити. З'їздити туди на вихідні – це одна справа. Як ти дивишся на Бельгію, як, чи вона впливає якось на тебе, на те, що пишеш, що робиш? Ну, загалом життя, в кожне життя в будь-якій країні інакше, і воно впливає на усвідомлення багатьох речей, якихось дрібних побутових і загалом якісь там ці там культурні різниці. Ну, оскільки в мене, я кажу, в нас немає такої мети тут повністю залишитися і тут піти на пенсію, то до якихось таких речей, які, ну, які там тебе можуть там не зовсім тобі подобатись чи тебе дратувати, я до цього ставлюся так, типу, ну, така собі особливість місцева. Тобто мене це якось не пригнічує, навпаки. Ну, але це насправді цікаво, тому що от, то не тільки я, от скільки українців приїхало, і всі українці реагують на ті самі речі. Там швидкість сервісу, діджиталізація, типу, реактивність бізнесів. Це такі речі, які, типу, та, ти розумієш, насправді Україна досить крута, розвинута і сучасна країна навіть під час війни залишається, а до того взагалі було клас. Тому впливає, напевно, якось трохи, але так воно, знаєш, розширює якийсь світогляд, щось своє сприймаєш. Якісь такі переваги, які ти в Україні сприймав, та які ти з гранти, ти такі починаєш розуміти, а, виявляється. Так. Тобто, загалом, дає воно якісь. Але я теж знаю, що я завжди рефлексую на якісь досвіди з часом. Тобто, наприклад, якщо, умовно кажучи, я завжди пишу про попередню декаду, про якийсь вже там закритий гештальт. То за 10 років про Бельгію будеш писати? За 10 років, може, напишу про Бельгію. Ще поки що я так, в мене в процесі, ну, але я хочу вже так серйозно взяти за третю книжку. Я насправді хотіла написати якраз такий досить фривольний міський роман про Київ. І в мене ця ідея, вже певні начерки були до вторгнення. Але тоді насправді в мене трохи навіть таке було, що типу, ну ніби які там, яка додана вартість цієї книжки, типу, що, ну, типу, ну, фривольний роман міський, ну окей, скільки їх вже було написано про різні міста. А зараз для мене це таке трошечки ніби про втрачений рай і про цю всю легкість, тому що Київ насправді дійсно в останню декаду був дуже, його там назвали новим Берліном, і там андеграунд життя було дуже цікаве, і культурне життя, але плюс, попри це, вся ця така громадська активність повсюди присутня. І оці теж якісь такі поколіннєві речі, там, умовно кажучи, покоління моє і покоління вже на 20 років молодше, воно вже інакше, і це теж все дуже цікаво, якось оці, якось мені би це хотілося зафіксувати. Чи є якесь питання, що? Я ще маю останнє питання. Тому у тому моменті, чим ти найбільше пишаєшся у своєму житті? О. Це складне питання якесь, я ще не підходила до такої оцінки, переоцінки, досягнень. Або скажи мені, що, яка би була епітафа твоя нині? Ой, Боже, бачиш, так все повернуло. Ще складніше. Ні, ну насправді, це, напевно, так дуже банально прозвучить, але я, в принципі, завжди була така людина, що я, типу, таке, я завжди казала, що в мене філософія, гедонізм – це найближча мені філософія. Я дуже люблю там повільне життя, прості задоволення, і щоб їх було багато, і щоб життя з них складалося. Тобто я, типу, не борець, на жаль, а я більше, власне, оце, типу, такий от хюге, це, типу, моя тема.
І відповідно, ну, це в мене було і до вторгнення, а зараз якось насправді так, що прості речі починаєш цінувати ще більше. Тому якісь насправді, напевно, може там по-різному на різних людей це впливає. Тому насправді якісь такі там умовно великі досягнення, там не знаю, написані книжки, премії з літератури. Ну це важливо і це там тішить амбіції, безперечно, але загалом все одно їх вважаєш там менш цінними, ніж, не знаю, там час проведений з рідними, якісь вечори сонячні. Тобто для мене якось. Я не можу сказати, що я не амбітна людина, але загалом все одно в мене оці якісь такі номінальні досягнення, напевно, не є все-таки для мене якимось основним пріоритетом життєвим. Ну, така філософія, Гаськи. Дуже цікаво, дякую за розмову, дякую за присутність. Запрошуємо на шклянку вина, щоб далі спілкуватися із Гаською. Дякую, Анно, за... Щоб так прямо у вас такі мене два інтерв'юера, я така привілеч, ти почуваєшся. Щоб не побитися, ми вирішили подивитися. Класно. Дякую вам. Дякую. Дуже. І дякую Дорину, він сказав, тому що він мав. Завжди когось забувається. Ну, шлях рапу. Це тільки заносимо, так? А фото колективу? Садочку давайте, так? Так. Треба крісно якось там.